9 на годинниках, час підбити перші інформаційні підсумки. Я Катерина Сривкова, доброго ранку. Четверо загиблих, восьмеро врятованих. У Запоріжжі цієї ночі горіла обласна інфекційна лікарня. Спалахнуло в реанімаційному боксі. Попередня причина загибелі людей – отруєння чадним газом. Про це повідомили в офісі генпрокурора. Серед потерпілих – медбрат та анестезіолог. Усі подробиці трагедії у матеріалі наших кореспондентів. Зайнялося о пів на 12 ночі на першому поверсі одного з корпусів обласної інфекційної лікарні. Це в самому центрі Запоріжжя. Бачила ізначально трохи диму з тієї сторони, ну, з головних ворот. Потім вже сюди люди збіжалися, ми спустились сюди, і тут вже було набагато більше диму. Очевидці кажуть, відкритого вогню вони не бачили. Проте інфекційна лікарня була майже повністю в диму. Моментально спасателі виносили людей, вложили їх на землю, потім скоро їх забирали. Врятованих пацієнтів доправляли в інші міські лікарні. За попередньою інформацією, вогонь спалахнув в боксі, де перебували найтяжчі хворі на COVID-19, які потребували вентиляції легенів. Палата вигоріла. На першому поверсі в реанімації в одній з палат на 20 квадратних метрах відбулося возгорання. Під час ліквідації було врятовано 8 людей. 8 життів, але знайдено 4 тіла. Одна лікарка, молода дівчина, 94-го року народження і троє хворих. Крім рятувальників та медиків, допомогу постраждалим надавали і священники. Підтримка тих, хто стався в складній життєвій ситуації, кого винесли з того будинку, а також підтримку тих, чиї душі вже підійшли до неба. Загалом на момент інциденту в обласній інфекційній лікарні перебувало 29 пацієнтів. Оскільки вогонь локалізували доволі швидко, кажуть рятувальники, хворих, які перебували на інших поверхах, не евакуйовували. Їхньому життю нічого не загрожує. Що саме спричинило трагедію, обіцяють озвучити згодом, після експертизи. Сергій Ружицький, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Два порушення режиму тиші було на Донбасі минулої доби. Неподалік Гнутового та Водяного на Приазов'ї окупанти били з гранатомета. Минулося без втрат. Напередодні у Відні українська місія при ОБСЄ надала чергові докази порушення збройними формуваннями РФ липневих домовленостей. Зокрема, продемонстрували іноземним дипломатам фотодокази – фрагмент хвостової частини ракети від «Град-П». Крім цього, бойовики облаштовують нові позиції на лінії зіткнення, зокрема й на ділянках розведення сил та засобів. Наш кореспондент Руслан Сміщук напередодні поспілкувався з українськими військовими, які тримають оборону на Донеччині. Його репортаж далі. Зараз на Донбасі справжня весняна відлига, сніг зійшов, і дістатися до деяких позицій можна лише ось так, всередині броні. Інша техніка просто тоне! Реве, гримить, але долає багнюку, а вона тут така, що навіть армійські вантажівки можуть намертво стати. Рятують ось такі гусеничні машини. Це передові позиції в районі Мар'їнки, вороже укриття у полі зору. Доки працюємо, чуємо декілька віддалених вибухів. З тишою тут взагалі проблеми. Стріляють кожного дня, нещодавно поранили двох бійців. Недавно у нас от підрозділі 200-300 було. Противник і надалі виманює наше, ми відкривали вогонь. Тобто були обстріли, були поранені двоє військовослужбовців. От. Після цього знову ж таки обстріл. Вояки показують автомат одного з хлопців. Куля пройшла крізь приклад та пробила легеню. Іншому куля поцілила в голову. Снайпер полював на них, тобто очікував, поки там десь, скажімо так, проявить себе, тобто безпосередньо з позиції, десь покажуть, ну і він цим моментом скористувався. Ворожий снайпер вже під Горлівкою вбив ще одного українського захисника. В результаті снайперської атаки ординських окупантів зазнав тяжкого поранення старший матрос Дмитро Власенко. Воїну одразу надали медичну допомогу та евакуювали з позиції. Близько години лікарі боролись за його життя. Проте поранення виявилось несумісними з життям. Дмитро Власенко воював у складі підрозділу із 2017 року, побував у гарячих точках. За інформацією військових, ворожі снайперські групи зараз діють вздовж всієї лінії фронту. З Донецької області Руслан Сміщук, Сергій Мясоєдов та Ігор Щепет.
телеканал «Інтер». Сьогодні Всесвітній день боротьби проти раку. Відзначають його протягом 20 років. Найкраще надихнути на боротьбу з хворобою можуть ті, хто рак переміг. Про одну з таких ініціатив дивіться далі у сюжеті. Замість важкої процедури вимушеного прощання з волоссям, крута вечірка з друзями, купа стильних фото та посвята у новий образ. За ідеєю проєкту «Bye-bye Hair» разом з онкопацієнтами до перукарні поголити голову приходять рідні та друзі. Волосся може починати випадати після першої хіміотерапії, може після другої хіміотерапії. Зазвичай це якось дуже раптово відбувається. Ініціатори – дівчата, які самі перемогли рак. Пройшли свого часу стрижку, увійшли в ремісію. У кожної свій досвід. Ми створили таку атмосферу, щоб це було по-іншому, щоб це було без такої лишньої фатальності, щоб це було із підтримкою, з посмішкою. Асю під час її другого гоління підтримала подруга, яка теж була на хіміотерапії. Свій перший досвід дівчина згадує неохоче. Я почала телефонувати в салони краси. Звичайно, мене запитували, яку послугу я хочу. Я кажу, мені просто потрібно побритися, одиничка. Ні, вони як це чули, або у нас немає машинки, або ви налякаєте наших клієнтів. Тоді дівчину підстригла мамина знайома, а невдовзі Ася знайшла спільноту, де люди діляться своїм досвідом боротьби з раком і підтримують один одного. Першого разу, коли в мене відросло волосся, воно стало кучерявим, хоча до цього воно було прямим. І це для мене було просто, знаєте, дивина, тому що реально як афроамериканська така зачіска. Цей раз воно трошечки іншого відтінку, мені здається, воно темніше. Після стрижки мейкап і фотосесія у подарунок. А щоб запам'ятати цей день якомога більш позитивним, символічна посвята. Всім нашим героїням ми виносимо, як на день народження, такий шматочок торту зі свічкою, як символ такого переродження, нового сприйняття нової себе. І вони загадують бажання. Я, звісно, здогадуюсь, яке найголовніше в них бажання. Таких вечірок емоційної підтримки команда Inspiration Family організували уже 8. Разом придумують ініціативи щодо збору коштів на лікування. Адже саме це залишається найболючішою проблемою онкопацієнтів. Одна ін'єкція, наприклад, імунотерапії, це 120 тисяч гривень раз 3 неділі людині. Я не знаю, ким потрібно працювати в нашій державі. Фінансування, на жаль, з цим проблема. Днями Національна служба здоров'я України презентувала програму медичних гарантій на 2021 рік. На лікування раку та ранню діагностику новоутворень загалом закладено понад 5 мільярдів гривень. Анна Демиденко, Дмитро Курченко, новини телеканал «Інтер». 5082 випадки інфікування на COVID-19 зафіксували в Україні минулої доби. 140 хворих померло, натомість одужало майже 10 тисяч людей. Найбільше випадків інфікування на Хмельниччині, Прикарпатті та у Києві, повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Вакцинованих від коронавірусу у світі вже більше, ніж тих, хто ним інфікувався. Захворіли майже 104 мільйони, а кількість щеплень, за даними агентства Bloomberg, трохи вища. На тепер вакцинація триває у 66 країнах, докладніше – далі в огляді. Експерти ООН, які розслідують походження коронавірусу, прибули до Інституту вірусології Уханя. Це єдина в Китаї лабораторія з найвищим рівнем захисту, в якій зберігалися небезпечні організми, зокрема і коронавіруси. Один зразок учені взяли у кажанів у провінції Юнань. У 2018-му «Вашингтон-Пост» опублікувала документи Держдепу. В них йшлося і про те, що лабораторії в Ухані не вистачає персоналу для гарантування безпеки матеріалу. Частина науковців підтримує версію про витік коронавірусу з лабораторії в Ухані. Інші публічно заперечують таку можливість. Офіційні дослідження на цю тему китайська влада цензурує. Вакцини американських компаній Pfizer, BioNTech та Moderna почнуть виготовляти у Франції. Це підтвердили і президент, і очільниця профільного міністерства. Виробники мають розпочати роботу вже на початку весни. Пізніше запустять виробництво і німецького препарату CureVac. Його в Євросоюзі ще мають затвердити. Еммануель Макрон на тлі дефіциту вакцин заявив, що препарат стане доступним усім охочим до кінця літа. Влада іспанського регіону Мадрид пропонує першою чергою вакцинувати офіціантів, вчителів, таксистів та касирів у супермаркетах. Їхню роботу місцева влада вважає небезпечною через тісний контакт із людьми. До того ж, закриття сфери послуг призводить до більших економічних проблем в Україні. Зараз перші у черзі – мешканці та персонал будинків для літніх людей, медики, а також ті, хто отримує допомогу від соціальних служб у себе вдома. Ініціативу Мадрида щодо вакцинації має затвердити
сказати Міністерство охорони здоров'я. В Австрії утричі підвищили штраф за неносіння маски типу FFP – це багаторазовий респіратор із клапаном. Тепер порушники мають платити 90 євро. Влада карає також за недотримання двометрової дистанції у громадському транспорті чи супермаркетах. Посилять контроль і на гірськолижних курортах, які працюють в обмеженому режимі. Від тих, хто прибуває за кордону, вимагатимуть ПЦР-тест і 10-денний карантин. Доставляти вакцини зможуть і безпілотники. Принаймні, таке заявляють у німецькому стартапі. Компанія переконує, їхній дрон встановив світовий рекорд, набравши максимальну швидкість 240 кілометрів на годину. Тож завдяки цьому здатний рятувати людські життя. Компанія вже має досвід співпраці з ЮНІСЕФ. Їхній безпілотник доставляв вакцини за лічені хвилини у віддалені села країн Африки та Південно-Східної Азії. Канабіс проти ковіду. Ефективність ліків на основі конопель довели австрійські лікарі. Під час дослідження контрольній групі пацієнтів призначали канабідіол, і медики стверджують, що він позитивно вплинув на імунну систему та допоміг хворим швидше здолати недугу. Схожий метод також випробовують в Ізраїлі. Останніми роками науковці довели ефективність таких ліків проти бактерій, які викликають гонорею, менінгіт і легіонельоз. Завдяки цьому незабаром може з'явитися новий клас антибіотиків. Олімпійські ігри за новими карантинними правилами відбудуться у Токіо вже цього літа. Основні вимоги оприлюднив Олімпійський комітет. Серед них, зокрема, тестування на COVID-19 перед вильотом та відльотом. Спортсменів закликають ізолюватися на 14 днів ще перед візитом до Японії, а також зобов'яжуть увесь час носити маски. У МОК зазначили, щеплення спортсменів вітається, однак воно не є обов'язковим для участі в іграх. Готується до Олімпіади і Франція, щоправда, не до цьогорічної. Ігри відбудуться в Україні за 3 роки. Зокрема, там вирішили оновити залізну леді столиці. Ейфелева вежа змінить колір на більш золотистий. І це золото обійдеться Франції у майже 50 мільйонів євро. Фарбують пам'ятку вже в 20-те. Примітно, що для виразнішого ефекту усі попередні шари робітникам доводиться знімати. У Сполучених Штатах 95-річний чоловік влаштував стрілянину у будинку опіки. Загинув працівник. Інцидент стався у пансіонаті для стареньких у штаті Колорадо. Перш ніж відкрити вогонь, дідусь вимагав повернути заборговані гроші. Крім того, погрожував зброєю людям, які кинулися на допомогу жертві. Стрільця заарештували та доправили у в'язницю. Обставини з'ясовує поліція. Американські лікарі показали, як одужує пацієнт, котрому пересадили обличчя та руки. Це була перша подібна операція в історії. Нині 22-річний Джо Ді Мео продовжує курс реабілітації і заново відкриває для себе цілу низку відчуттів – прохолоди, тепла та дотиків. Нещастя спіткало юнака 3 роки тому. Його автомобіль вибухнув, а сам Джо дивом вижив, мав 80% опіків тіла. Трансплантацію провели у серпні торік. Вона тривала 23 години за участі 140 хірургів. Усе минуле досить легко для мене. Я звик до ударів долі, натомість ніколи не здавався, не втрачав надії. Навіть тоді, коли почалася пандемія. Попри всі вибрики, які часом викидає вам доля, треба сподіватися і продовжувати жити. Поки світ бореться із пандемією, хтось підкорює океани. За мрією у навколосвітню подорож вирушила родина з Угорщини. Плавають уже півроку. Батьки та їхні 2 дітей встигли перетнути Атлантичний океан і вже замахнулися на Тихий. Про відважних мандрівників – далі у сюжеті. Через півсвіту – з Хорватії до Мартініки, навіть попри закриті кордони. Анна та Домі з 2 доньками подорожують морями та океанами ще з минулого літа. Родина вже встигла на своїй 15-метровій яхті перетнути Атлантику. Різдво зустрічали на Карибах, а тепер готуються до подорожі Панамським каналом. Наш маршрут є досить гнучким. Здебільшого погода визначає, який напрям ми оберемо, оскільки сезони ураганів та циклонів встановлюють обмеження для плавання у кожному регіоні. Подружжя вже понад 10 років займається вітрильним спортом. Про навколосвітню мандрівку мріяли давно, і пандемія лише підштовхнула реалізувати цей задум. Провізію зазвичай запасаються на місяць, тому час від часу доводиться заходити в порти. І найчастіше щоразу потрібно робити тест на коронавірус. Але трапляються і винятки. Коли ми прибули на Мартініку, то розповіли прикордонникам, що провели 16 днів у відкритому морі, і вони прийняли це як карантин.
Попри морську ізоляцію, усі члени родини ведуть активне соціальне життя. Батьки продовжують працювати, а донечки Каті та Борока навчатися. Менше дівчинці всього 6 років, старші 8. Усі їхні заняття дистанційні. Та за можливості дівчатка ходитимуть до місцевих шкіл, щоб познайомитися з різними культурами. Адже зупинки у нових країнах бувають і тривалими. Для мене це фантастичний досвід. Я можу проводити значно більше часу зі своїми дітьми. Замість того, щоб пізно повертатися додому з роботи, повністю знесиленим, і не встигати погратися чи просто поїсти з ними. За півроку подорожі подружжя згадує лише один по-справжньому страшний шторм. Саме тоді, коли перепливали Атлантику. Обійшлися малими втратами. Загубили тостер і супутниковий телефон. Та попри все, Домі та Анна переконують, що вся ця пригода залишає незабутні спогади. Ми бачили, як дельфіни стрибали та плавали разом з нами. Море було абсолютно спокійним, рівним, як дзеркало. І ми могли чітко бачити їх під водою. Це було чудово. А рано вранці ми відпливли до Палермо. Це було схоже на сон. Родина навіть створила свій власний сайт, де ведуть щоденник подорожі. Розповідають про пригоди, виставляють фото та відео. Нині готуються прямувати до Тихого океану. Тож їхні морські мандри триватимуть ще 5-6 років. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Британка заробила 50 тисяч фунтів на відеодзвінках із козами. Свій стартап 32-річна жінка заснувала під час першого локдауну, щоб врятувати ферму від банкрутства, людей від карантинної нудьги. І охочих поспілкуватися онлайн із тваринами виявилося стільки, що замість звільнення працівників довелося наймати додаткового адміністратора. За день тварини брали участь у 200 відеодзвінків і частенько їх замовляли жартома, щоб пожвавити робочу нараду чи нудний урок. У Вашингтонському зоопарку влаштували крижаний бенкет для морських свинок. Відчути зиму на смак пухнастики змогли завдяки величезній тарелі заморожених делікатесів. Упоратися з ними тваринкам було нескладно. Вони хутко познаходили заховані у лядяних фігурках моркву, перець та салат. Такі розваги, кажуть доглядачі, урізноманітнюють життя плеканців, загартовують і покращують настрій. І на цьому все. Мої колеги вже готують наступний випуск новин. Він буде о півдні. Гарного дня. Чекатиму на вас завтра зранку.